Друзі, усім вітання на моєму каналі! Давайте сьогодні приготуємо ще один легкий та низькокалорійний десерт. Тому менш ніж за годину ми будемо смакувати чудовим меренговим рулетом з полуницею. Цей рулет дуже швидко готується і виходить легкий, в міру солодкий і дуже ніжний. Ходімо на кухню і почнемо готування. Для рулету візьміть яєчні білки, кукурудзяний крохмаль, стевію, ванілін та сіль. У чистому та сухому посуді збийте яєчні білки разом з дрібкою солі. Збиваємо до легкої піни. Додайте ваніль і збийте ще кілька секунд. Далі поступово додаватимем стевію і збиватимемо все до стійких піків. Замість стевії ви можете взяти мед або тростинний цукор. Коли меренга готова, поступово додаємо до неї кукурудзяний крохмаль. Просійте його ще раз через сито і додавайте у кілька прийомів. Друзі, обов'язково беріть якісний пергаментний папір, щоб меренга після випікання до нього не прилипла. Рівномірно розподіляємо меренгу по формі однаковою товщиною. Випікаємо 15-20 хвилин при 170 градусах. Меренговий корж приготувався. Для крему візьмемо мангове пюре за бажанням, м'який кисломолочний сир, полуницю та мед. До кисломолочного сиру додаємо мед і добре все перемішуємо. Крем готовий. Рівномірним шаром наносимо крем на меренговий корж. Залиште грам 50 крему для того, щоб прикрасити рулет. У хаотичному порядку наносимо мангове пюре. Можна його не додавати або скористатись будь-яким улюбленим варенням. Додаємо свіжі ягоди. Я беру полуницю. Можна брати ті, які вам більше смакують. Скручуємо рулет. Прикрашаємо його зверху і насолоджуємось. Рулет виходить неймовірно ніжним та смачним, з приємною кислинкою полуниці. Усім бажаю смачного! Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки і діліться в коментарях своїми враженнями. Будемо готувати разом!